пристрій називається UXO. Металодетектор. У нього така назва. Да. І починаємо виявляти. Миколаєвець Юрій Нефьодов проходить курс з підготовки до мінерів. Розповідає, що 24 лютого 2022 року пішов добровольцем служити у Нацгвардії. Нещодавно звільнився через сімейні обставини. Вирішив займатися, щоб могти допомагати батькам і плюс робити щось важливе для своєї країни. Розмінування – це дуже великий етап і важливий для нашого майбутнього. Головний інструктор Андрій Позняк розповів, що працює в ХАЛО з 2016 року. Тоді долучився до розмінування на рідному Донбасі. Каже, стати демінером може кожен, якщо стан здоров'я дозволяє. Саме важніше для демінера – це треба бути уважним і відноситися до своєї роботи з дуже великою повагою. Сложності нема нічого в цьому. Треба, головне, виконувати те, що інструктор каже. Треба навчатися послідовно, від простого до сложного. Юрію, як і його колегам, залишилося навчатися близько тижня. Загальний термін курсу – 25 днів. Спочатку у нас було 5 днів начітки, лекції. Ми всі ці етапи, всі методи розмінування ми пройшли. І тепер ми поступово їх ще на тренінговому полі закріплюємо. Валерій Стрілець розповів, що проходить підготовку до мінера в рамках навчання на польового офіцера ХАЛО «Юкрейн». Різні посади в організації обіймав з вересня 2022-го. Я розумів, яка небезпека і що таке мінне поле. Але я не знав, як важко і як складно проводити саме гуманітарне розмінування. І це не лише теоретичні знання, це і практичний алгоритм дій, який постійно треба прокручувати в мозку і не робити помилок, тому що будь-яка помилка може привести до трагічних дій. Андрій Позняк каже, навчання на цьому майданчику на території Костянтинівської громади проводять з весни 2023 року. Серед студентів поточного курсу 25 чоловіків і 6 дівчат. Ви знаєте, у нас дівчата буває так, що навіть ліпше роблять цю роботу і навчаються, ніж хлопці. Але ми працюємо так же, як з дівчатами, і з хлопцями на однаковому рівні. У нас повне рівноправ'я, але хлопці підтримують. Ну, підтримують тебе, коли тобі тяжко, вони можуть тобі сказати, там, зберися, все буде гаразд. Світлана Богатиренко розповіла, що народилася і до 2014-го жила у Криму. Останні 10 років у Миколаєві. За освітою юрист. Каже, що батько певний час хвилювався, коли дізнався про її намір стати демінеркою. Але Світлана має чітку мотивацію. В першу чергу, тому що я хотіла б допомагати своїй країні. У мене багато родичів зараз в Донецькій області, тому я зацікавлена. Хочу мати якесь відношення до цього, щоб люди могли повертатися у свої домівки. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.